Нагорода за працю. Медики, які лікували хворих на коронавірус, отримали дотацію від обласної влади. 24 червня можновладці виділили 1 200 000 гривень для працівників лікарні імені Мечникова. 135 лікарів і медсестер отримали 300% за кожну відпрацьовану годину в зоні COVID. Фінансову підтримку в розмірі одного посадового окладу також надали і бригадам екстреної допомоги. Це понад 500 працівників. Їм нарахували майже 3 мільйони гривень. Хтось пропрацював 1-2 дні, той отримав безумовно менше за травень місяць. Хто пропрацював цілий місяць, той отримав до 5760 гривень на руку. Це досить важлива доплата для не зовсім так. Таких великих окладів наших працівників. До речі, зона COVID у лікарні імені Мечникова вже закрита. 22 червня медики виписали останнього пацієнта. Тепер заклад працюватиме в звичному режимі, як було до пандемії. Дуже багато за час карантину накопичилось планових і невідкладних пацієнтів, які потребують оперативних втручань, які потребують лікування в відділеннях терапевтичного профілю. І сьогодні ми розгорнули всі відділення і працюємо як багатопрофільна лікарня.